обіцянок. Про плани на майбутнє відзвітували новопризначений голова МВС та прем'єр-міністр. Чи вразили Верховну Раду? Потоп століття. У Німеччині сотня загиблих і 1000 зниклих безвісти через повінь. Країна оголосила стан військової катастрофи. Чи впорається армія? З'їхала в кювет. Частина траси Одеса-Київ обвалилася. Чому дорога не витримала дощів і скільки грошей піде на ремонт? Розпечене літо Україну буквально підсмажує липневе сонце. Звідки така спека і скільки ще чекати на похолодання? Міст-убивця на Рівненщині через дефекти переправи загинув підліток. Чому тимчасова споруда стоїть 15 років? І хто відповість за смерть? Вітаю, у Києві 20-та і в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашева. В Україні новий міністр внутрішніх справ. Кандидатуру Дениса Монастирського, нардепа від монобільшості та очільника парламентського комітету із питань правоохоронної діяльності запропонував президент. А вже сьогодні депутати посадили його у міністерське крісло. І на цьому закрили сесію та пішли на канікули. Про останній робочий день парламенту розкаже Лариса Зубенко. Останній робочий день перед канікулами депутати проводять із міністрами. Перед парламентом звітує прем'єр і одразу до нагального – вакцинації проти ковіду. Очікуємо цього місяця 2 мільйони доз вакцини «Модерна». Це також високоякісна вакцина, яку використовують США і Європейський Союз. Додатково в серпні очікуємо більше 5 мільйонів, окрім «Файзер», «Коронавак». Також у серпні очікуємо 2 мільйона вакцини «Нововакс». Далі про географію. Прем'єр каже, країна потроху виходить із коронавірусної ізоляції. Угорщина, Греція, Молдова і Туреччина вже погодилися визнати українські ковід-сертифікати. Ще Денис Шмигаль говорив і про доплати медикам, і про додаткові гроші пенсіонерам, і про повернення виплат військовим. У Дениса Шмигаля все зростає. Тільки в нього зростає в своєму розумінні, а у нас, і в принципі, як і в народу України, зростає в іншому розумінні. В нього зростають там якісь показники, макропоказники. А в нас, як ми бачимо, зростають заборгованості по комунальному, зростає рівень безробітності. Я не вірю в ті цифри, які говорить прем'єр-міністр, тому що життя показує абсолютно інше. И те экономические проблемы, которые у нас есть в стране, они не решаются простыми решениями. Надо заниматься ими, надо заниматься реальным сектором экономики, а просто набирать кредиты, набирать долги, чему, в общем-то, більше всього займається, чим займається сьогоднішнє правительство, це тупиковий путь. Після звіту прем'єра депутати взялися доукомплектовувати уряд, бо від учора там є порожнє крісло. Тож за трибуною Денис Монастирський. Зустрічають його оплесками. Головним моїм пріоритетом на посаді міністра буде безпека громадян, держави та збільшення рівня довіри суспільства до правоохоронних органів. Я поважаю усіх із вас, хто має офіцерську честь і гідність. Але я буду нещадно боротися з тими, хто всупереч присяги використовує свої повноваження задля власного збагачення. Чекають нардепи від колишнього колеги значних змін. Щоб нас не розбивали дороги. Нам потрібна нормальна прикордонна служба, нам потрібно підвищення зарплат. Але це підвищення зарплат точно можна знайти всередині найбільшого бюджету Міністерства внутрішніх справ. Ми готові до конструктивної роботи з вами в питаннях захисту країни, в питаннях боротьби з ворогом, в питаннях захисту прав людини. Бажаємо вам, щоб робота очолюваного вами міністерством не політизувалася. Голосують за нового міністра лише депутати з монобільшості та позафракційні. Та й цього достатньо. За 271 рішення прийнято. Вітаю вас, Денис Анатолійович, з обранням на посаду. І на цьому депутати роботу 5-ї сесії закінчують. Підсумки підбиває Дмитро Разумков. Можна виділити декілька таких основних напрямків, на які можна було поділити нашу діяльність. Це боротьба з ковідом. Це реформа судова. Були проголосовані законопроекти, пов'язані з національним спротивом. Фактично, це територіальна оборона. Та й неухваленого залишилося багато. Доголосувати недоголосоване обіцяють уже восени. А ще продовжити кадрові ротації в уряді. Та поки що на всіх чекає відпочинок. Лариса Зубенко, Володимир Самченко, Богдан Савруцький. Подробиці. Телеканал «Інтер». А після того, як депутати призначили Дениса Монастирського міністром, президент представив його особовому складу МВС. Як це було, дивіться. Дозвольте вручити вам урочисто посвідчення міністра внутрішніх справ і передати слово вам. Для нас дуже важливо, щоб всі ми пишалися нашою національною поліцією, нашими правоохоронниками, правоохоронними органами. І мені здається, що саме це завдання найголовніше для нового міністра внутрішніх справ. Той процес, який ми почнемо, він однозначно буде видимий для всього суспільства і для вас, пане президенте, і для всього уряду. Дякую вам за велику довіру. Я сподіваюся на співпрацю з справжніми офіцерами, які працюють в Міністерстві внутрішніх справ. Слава Україні! Санкційний список, боротьба з ковідом та моніторинг за олігархами. Сьогодні вже традиційно для п'ятниці засідала Рада нацбезпеки і оборони. Опісля до журналістів вийшов її секретар Олексій Данілов. Він повідомив, що РНБО запроваджує санкції ще проти 9 українців зі списку США. Щоправда, проти кого саме, він не сказав, бо забув аркуш із прізвищами. Про що ж розповів, дізнаємося від Олени Логінової. Брифінг секретаря Радбезу Олексія Данилова мав розпочатися тут, на Банковій, о 18-й. Та спершу до журналістів вийшов прес-секретар президента Сергій Никифоров. Говорив про реакцію Володимира Зеленського на вчорашню зустріч Меркель та Байдена. Президент України Володимир Зеленський вітає зусилля президента США Джо Байдена та бундесканцлерки Ангели Меркель, зусилля яких вони докладають до врегулювання тієї кризи, яка зараз утворюється у зв'язку із можливим запуском, добудовою запуском газогону «Північний потік-2». На жаль, після переговорів у США ми почули від сторін, за їхнім власним зізнанням, що їм не вдалося дійти спільної позиції. Тим не менше, ми вдячні їм за відданість територіальній цілісності України, за підтримку суверенітету України. За півгодини на брифінг вийшов Олексій Данилов. Розповів про те, що проти 9 українців із списку США запроваджено санкції. Та проти кого конкретно не сказав. Позабув аркуш із прізвищами. Та зауважив, що в цьому списку точно немає Коломойського, Дубінського та Деркача. Далі розповів про те, що Кабінет міністрів до вересня має підготувати законопроект, згідно з яким держслужбовці мають в декларації вказувати, чи мають вони подвійне громадянство. Всі люди, які заповняють декларації згідно закону про запобігання корупції, мають обов'язково, там буде додана нова графа стосовно того, чи мають ці люди громадянства інших країн або посвідку на проживання на той чи іншій країні. Також до 7 вересня мають розробити механізм моніторингу олігархів. Доручення дали СБУ, антимонопольному комітету та органам виконавчої влади. Також на Радбезі говорили і про ковід. Зокрема, анонсували можливе посилення карантину через мутовані види штамів, зокрема дельти. Тому що це дуже небезпечно, тому що, як вам всім відомо, на превеликий жаль, воно вже стосується не тільки дорослого населення, воно вже стосується і дітей. А от наступне засідання Радбезу анонсують через 2 тижні, 30 липня. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Українською стане більше. Від сьогодні набули чинності чергові норми закону про мову. Тож тепер концерти, шоу, вистави, кіно лише державною або із перекладом. Винятки зробили хіба що для пісень та кінофестивалів. Афіші, постери та оголошення, до речі, теж тільки українською. Те саме стосується мови екскурсій та оформлення виставок у музеях. Видавництва мають друкувати державною не менше, як половину всіх книжок. І головне, для чиновників, а також для охочих отримати українське громадянство, знання мови тепер не побажання, а вимога. І його вони зобов'язані підтвердити на іспиті. Нью-Йорк обстріляли. На Донеччині під ворожим вогнем опинилося мирне селище колишнє Новгородське. Противник вдарив по приватному сектору із важких гармат. Наслідки бачив наш Руслан Сміщук. Майже центр Нью-Йорка, фронтового міста, якому нещодавно повернули історичну назву. Вчора ввечері сюди прилетів гаубічний снаряд. Він влучив у нежилий будинок. Проте вибухова хвиля зачепила 2 жилих подвір'я. С полвосьмого началась была стрельба, ну, 3 раза, вот, с 3 раз, а потом такой звук пошел, сильный. Я сидела в беседке, перебирала огурцы на закупорку, вот, потом бац, стало гореть, дым. Цьому будинку дісталося найбільше. Пані Олена саме була вдома. Наскільки її вирвало, що ключ аж сюди відлетів. Вона отут стояла в дверях, лодка. Та її так вирвало волною. З початком обстрілу жінка сховалася за цим диваном. Каже, іноді по Нью-Йорку прилітає, але такого ще не було. Воно як-то все на окраїнах. Ми просто там десь прилягли, лежали. Щоб так конкретно на центральну вулицю залетіло, це перший раз таке. Взагалі. Ніхто навіть не думав, не очікував. І хоча околиці Нью-Йорка періодично відчувають ворожі атаки, середмістя війна майже оминає. Ось через це виробництво. А всього за декілька кілометрів знаходиться фінольний завод. Небезпечне хімічне виробництво. І якщо снаряди влучать сюди, тут буде справжня екологічна катастрофа. Із сотнями, а можливо навіть і тисячами жертв. А радіус забруднення сягатиме десятки кілометрів по обидва боки фронту. Ворог били з боку окупованої Горлівки. Схоже, цілили по армійських позиціях перед містом, але зачепили і мирні вулиці. Обстріл з району населеного пункту Горлівка в напрямку населеного пункту Нью-Йорк, як ви бачите, наслідки цього обстрілу. Обстріл проводився з використанням забороненого мінськими угодами озброєння. Це ствольна артилерія. Ще декілька прилетіло по наших позиціях. Один військовослужбовець зазнав опіків, зараз знаходиться в шпиталі. Ворожі медіаресурси навіть не приховують факт обстрілу. Опублікували в інтернеті фрагменти вогневого удару по Нью-Йорку. Ай, хорошо, ай, красавці. Ні, этот оторвався. Про воєнний злочин уже повідомили місію ОБСЄ. Правоохоронці порушили кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. Руслан Сміщук, Вадим Равун та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Підсумки Вашингтонської зустрічі. Світові ЗМІ обговорюють сьогодні, про що вдалося домовитися Байдену та Меркель. Які результати її прощального візиту? Дмитро Ановченко про те, які спільні плани двох політиків позначаться на Україні. Ще не так давно в цьому ж овальному кабінеті Білого дому Меркель зустрічалася із Трампом. І особиста антипатія між двома політиками тоді відчувалася навіть у повітрі. Настільки була помітною в жестах і виразах облич. Ну а тепер, який контраст? Із Байденом пані канцлер була привітною і усміхненою, а президент США, відчуваючи, що треба залагоджувати старі конфлікти, був чемним, терплячим і не тиснув у тих питаннях, де є розбіжності. І коли після перемовин два політики вийшли на спільну прес-конференцію, стало зрозуміло, такий підхід спрацював, втім, лише частково. У багатьох питаннях є спільне бачення, про нього говорили. Але щодо найгостріших тем, зокрема і «Північного потоку», Меркель, а отже і Німеччина, залишилися при своїй думці. І Байден особливо не переконував, змирившись із тим, що це ціна відновлення відносин із провідним партнером США. І варто зосередитися на тому, що об'єднує. Я ще раз наголосив, що занепокоєний щодо другого «Північного потоку». І в чому ми абсолютно єдині із канцлером Меркель, то це в тому, що Росії не можна дозволити використовувати енергетику як зброю, щоб тиснути і погрожувати своїм сусідам. Про Україну і Байден, і Меркель згадували часто. Президент США заявив, разом захищатимуть її суверенітет, а також підтримують трансатлантичні сподівання. Меркель теж була доволі конкретною. Наша думка – Україна має і далі залишатися транзитною державою для транспортування газу. Вона, як і будь-яка інша країна світу, має право на територіальну цілісність. Ось чому ми залучені до Мінського процесу і надалі залишатимемося його частиною. І ми готові активно діяти, в разі якщо Росія не поважатиме прав України як транзитної держави. Водночас Байден назвав беззмістовними запровадження нових санкцій проти «Північного потоку». Оскільки, як сказав президент, труба вже практично добудована. І з його слів стало зрозуміло, що і надалі, навіть попри весь тиск Конгресу, цих санкцій вже не буде. І протидія самому будівництву вже не в планах нової американської владної команди. Водночас, і Меркель з цим згодна, визнала це публічно, другий «Північний потік» має бути доповненням до транзиту газу через Україну, а не стати його заміною. Як це гарантувати, які механізми потрібні, наразі питання. І Байден та Меркель залишили його за дужками своїх перемов. А головне, про що домовились, так це про глобальне стратегічне партнерство США та Німеччини в питаннях клімату та енергетики. І цей проект спрямований, зокрема, і на допомогу державам Центральної Європи та Україні. У Білому домі роз'яснили пресі. Будуть три напрями – протидія глобальним кліматичним змінам, спільна розробка критично важливих технологій для енергетики, ну і, власне, третє, найважливіше для нас з вами – проекти допомоги. Однак це не будуть прямі фінансові транші, це будуть інвестиції. Зокрема, і на цьому особливо наголосили, для підтримки енергетичної трансформації України. З Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Понад сотня загиблих, більше ніж 1000 зниклих безвісти. Через повені на заході Німеччини Міністерство оборони країни оголосило у регіоні стан військової катастрофи. А президент закликав докласти всіх зусиль для боротьби із кліматичними змінами. Про стихію, яку у Німеччині вже назвали лихом історичного масштабу, розкаже Тетяна Логінова. Зруйновані будинки, перекинуті автомобілі та гори сміття. Такий вигляд нині мають містечка у районі Арвайлер, по якому найбільше вдарила стихія. Місцеві із жахом згадують той момент, коли прийшла велика вода. У нас дощило 2 чи 3 дні поспіль, а потім я визирнув з вікна і помітив, що підтопило сусідню піцерію, а за півгодини і пекарню. Я ніколи такого не бачив. Ми були безсилі перед цією стихією. Усе сталося дуже швидко. Вода прибувала знизу і лилася зверху. Не було жодного шансу вийти з будинку. Ми просто бігли сходами нагору. Стихія взяла в полон 2 німецькі землі. За лічені години люди втратили рідних і друзів, домівки і майно. Уряд спорядив у постраждалі регіони військових. Вони допомагають ліквідувати наслідки стихії та шукати зниклих безвісти. Скільки їх наразі точно не знає ніхто. У регіоні перебої з мобільним зв'язком, але рахунок іде на сотні. Найстрашніше те, що ми не могли допомогти іншим. Ми бачили людей, які махали нам із вікна. Сусідні будинки змивало водою, а їхній стояв, і вони благали про допомогу. Яке щастя, що вони залишилися живими. Ви не уявляєте силу цієї води. Ми були в будинку, хвиля вибила двері і відкинула мене аж на інший бік кімнати. Такий був тиск. Уряд вже пообіцяв надати допомогу всім потерпілим від повеней. На відбудову регіону знадобляться сотні мільйонів євро. На заході Німеччини до повеней звикли. Утім, такої великої води тут не було вже століття. За одну ніч випало майже 150 літрів опадів на квадратний метр, а в деяких містечках навіть 200. Німецькі політики вже заявили, усьому причина зміни клімату. Глобальне потепління більше не абстрактне поняття, а реальність. Науковці з висновками не квапляться. У теплішому кліматі атмосфера може утримувати більше вологи. Відповідно, це може призвести до екстремальних злив. Поки що ми не знаємо, що стало причиною цієї конкретної стихії. Для цього необхідно провести комплексний аналіз. Утім, попереджають світові, слід готуватися до аномальних погодних явищ. Навіть якщо сьогодні ми скоротимо викиди парникових газів до мінімуму, ситуація не зміниться вмить. Ми спостерігаємо певну інерцію, з якою нам доведеться мати справу ще найближчі десятиліття. Тобто, за найкращого сценарію, нам слід адаптуватися до змін, які вже спричинили ці викиди. Від повеней постраждала не лише Німеччина, а й сусідні країни – Нідерланди, Люксембург та Бельгія. Там стихія забрала життя щонайменше 23 людей. Тетяна Логінова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Була і з'їхала. Одна зі смуг траси Київ-Одеса сповзла в кювет через зсув ґрунту. Рух транспорту не зупиняли, провалля обгородили, а машини пустили реверсом вцілілою смугою. Дорожники кажуть, що все через рясні дощі. Ремонтувати шлях обіцяють цілодобово, завершити планують до 3 серпня. Ділянку мають укріпити так, аби її не змило наступним дощем. Скільки грошей на це знадобиться, ще не відомо. Частково заблокована і траса Київ-Чоп, і теж через зсуви ґрунту. На заході України нині сходять селеві потоки. На дорогу попадали дерева, каміння. Через сильні дощі у гірських районах Львівщини брудом розмило шляхи між селами. На додачу ще й випав град завбільшки з перепелине яйце. На цьому негода не зупиниться, так кажуть синоптики. За їхніми прогнозами, сьогодні у місцевих річках Сян і Дністер рівень води підніметься до 1,5 метра. А от схід України, навпаки, знемагає від спеки. Містяни навіть розробили власні рецепти, як не перегрітися, якщо в тебе немає кондиціонера. Наші кореспонденти про все дізналися. У Дніпрі на термометрі у затінку 37 градусів на сонці, куди вище. Від такої шаленої спеки городян рятують лише працюючі фонтани. У прибережному сквері на алеях порожньо, усі у фонтані. Освіжитися йдуть і дорослі, і діти. Цей фонтан, він отличний в такому жару. Вообще супер. Під палючим сонцем більше як 10 хвилин на вулиці перебувати неможливо. Голова, як будто шар. Чувствуєш давлення сильне. Неприємно. Від сонця дніпряни рятуються як можуть. Одяг із легкої тканини, рукава якомога довші, аби не згоріти, і побільше пити води. Жарко, дуже жарко, душно. Що в транспорті душно, що так душно. Водичкою, фонтанчиками спасаємося. Натуральні ткані і зустріча з друзями. Аномальною таку температуру синоптики не поспішають назвати. Кажуть, місто під дією антициклону. Додають, що найменше до кінця тижня дніпрянам доведеться терпіти спеку. Погода без опадів. Вночі 17-22, в день 29-34. Справа в тому, що на погоду найближчого тижня, до кінця тижня, буде впливати малорухоме коло високого тиску. Антициклон, який становився з центру над Москвою. І в нас буде жарко і без опадів. В Ужгороді розпечений асфальт відранку поливають холодною водою. Цієї ночі містом пронеслася буря. Подекуди падав і град, але під ранок спека повернулася. На термометрі плюс 32. Містяни рятуються під рамками з розпилювачами води або тікають за місто. Жара замучила. Особенно вчера было очень жарко в Ужгороде. Самый жаркий день. Били воды хорошо. Упалились, ужалились. Сейчас хотя бы окунемся. Водичка супер. Від спеки рятують і прохолодні напої. Рятуємося квасом. Приходимо на природу, купаємося, п'ємо багато води. І стараємося десь знаходитися в тіньку. У Запоріжжі також спека. Хто може, в прямому сенсі тікає з міста. Ось сюди, на Хортицю, ближче до природи. Заради рятівного затінку та води. Рятуються від спеки тут не лише місцеві. 16-річний Влад разом із батьком кілька днів плив сюди аж із Нікополя. Ось на цьому каяку. Причалювали, ночували під відкритим небом, на карематах, в спальниках. Уже тиждень, як живуть у наметах, як і їхні сусіди, які приїхали на Хортицю із сусіднього Дніпра на велосипеді. Кажуть, на вихідні втекли з кам'яних джунглів. Сама атмосфера така, зелень, природа, прохладна. Вот даже будучи на берегу, оно прохладно, свежо. Можно просто на берегу поваляться, уже будет лучше, чем в городе. Уже надвечір на цьому туристичному пляжі ніде буде яблуку впасти. Родинами та великими компаніями з наметами сюди тікатимуть з міста на всі вихідні. У мене в місті все время таке було відчуття, я його називаю ефект ватної голови, тому що дуже тяжко. Здесь в стані бодрості відчувається цілий день. Даже я вам хочу сказать, что иногда так в обед в городе хочется лечь отдохнуть, то здесь не получается, как-то энергия. Та головне, жартують, кондиціонер тут не потрібен. Сергій Бордюжа, Мар'яна Мартин, Олена Мендалюк. Подробиці, телеканал Інтер. Нестерпна спека та ще й без води. Курортне селище Східниця на Львівщині потерпає від посухи у кранах. Від нестачі питної води вже постраждав місцевий готельний бізнес. Туристи масово відмовляються від поїздок. Тож деякі готелі довелося закрити. Коли з'явиться вода, з'ясувала Христина Гашенко. Понад 1500 жителів курортного селища Східниця 16 днів без води. Час від часу пожежна машина привозить технічну для господарських потреб. 2 тонни, 250 літрів. А скільки разів в день ви возите? Я колись 7 разів, 6 разів, 5 разів. Люди бідні не можуть носити. Є в нас багато тут старих, престарілих, які не можуть носити. Хлопці тягають ту воду. А питну воду просять у тих, хто має криниці. Утім, і її намагаються економити, бо через спеку колодязі міліють. Наскладуємо посуду, прикриваємо рушниками, щоб мухи не лазили, щоб не розносилася інфекція, щоб воно не гнило. Обтираємо салфетками менш-більш, щоб посуда могла вистояти 2-3 дні. Найважче тим пенсіонерам, у кого рідні далеко. Попрати нема у цьому, бо я руками не то. У мене руки не володіють, а в пральку не запхаю, бо нема води. Знаєте, вже 3 неділі складаю, не складаю, потім як буде вода прати. А що зробити? Від нестачі води особливо потерпають невеличкі готелі та приватні будинки, які приймають туристів. На подвір'ї у Максима криниця є, втім пити воду із неї не можна. Перевищена норма заліза. А вода жовта. Ну, через 10-20 хвилин вона буде набагато жовтіша. Тож цю воду в готелі використовують для господарства. Для туристів це понад 20 осіб привозять джерельну. Підвожу воду, як можу, стараюся. Там ввечері на 2 години включаю людям чисто, щоб вони там могли одяг випрати, тому що після цієї води білі речі будуть жовкнути. В мене є резервуари. Там на 1 день їх вистачає. Через відсутність питної води їхати оздоровлюватись мінеральною туристи не квапляться. Тож частина невеликих готелів у Східниці вже закрилась. Звісно, що переживають, і багато людей не поїхало із-за того, що побачили цю ситуацію і думають, що нема де помитися. Після масажу прийшов, після масла сполоснутися. Така ситуація, звісно, неприємна. Проблема з питною водою, бо водоканал Борислава, який раніше її постачав, тепер належить іншій ОТГ. Тож у Східниці повинні укласти нову угоду. Документів, кажуть, тут від комунальників сусіднього містечка досі не бачили. І лише через півмісяця селищний голова відрядив у Борислав, що за 15 кілометрів свого заступника, аби той їх таки отримав. Але нема договору, йому так і не вручили його. Коли вода буде? Я вам не можу відповісти, я договору не маю. Немає угоди, немає і води, тож добрих новин для місцевих жителів теж поки що немає. Як і для місцевого туристичного бізнесу, у якого зараз саме розпал сезону. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Нову злітно-посадкову смугу відкрили сьогодні в Одеському аеропорту. Її будували 2,5 роки. Литовище завдовжки майже 3 кілометри, шириною 45 метрів, обладнане усією необхідною інфраструктурою. Завдяки цьому аеропорт тепер зможе обслуговувати літаки середньої та великої дальності, а це збільшить кількість рейсів і, отже, пасажиропотік. Першим судном, яке приземлилося на новій смузі, став літак із Борисполя. Його урочисто зустрічали водяною аркою. Ми розуміємо, наскільки важливо це магніт, який буде притягувати інвестиції в наш регіон. Сьогодні міжнародний аеропорт Одеса – це серцевина, перша цеглина в той фундамент інфраструктурної розбудови всього нашого регіону, вважаю, всієї нашої держави. В цьому році ми плануємо обслужити порядка 1,5 мільйона пасажирів. Наш термінал – рассчитан на обслуживание порядка 4 миллионов пассажиров в год. По оценкам специалистов мы достигнем эту цифру через 5 лет. Вбивчий міст на Рівненщині підліток загинув через пошкоджену переправу. Сталося це ще 1,5 тижня тому, але поліція повідомила про випадок лише зараз. Що сталося на мосту і чому місцеві бояться, але продовжують ним користуватися? Дізнавалася Сніжана Сидорук. Досі всі падіння на мості у селі Чудель обходилися забоями та переломами. Але 2 тижні тому тут загинув місцевий підліток. Він катався на велосипеді, аж раптом упав і травмував хребет. Десь каталися ті хлопчики, де ото велосипед у цю розірку, де пішло через це вода, желізо, подбивало все всередині, позвонка побило, де і померло дитятко таке. Хлопцю минуло 14, у родині залишилася сестричка, діти були двійнятами. Це велика трагедія для села, для сім'ї його. Батьки дуже порядні, відповідальні, працюють в сільській раді, допомагають людям. І цей хлопчик теж був дуже щира і відверта, хороша дитина. На стан мосту вже давно нарікали місцеві. Їхати тут, кажуть, небезпечно, особливо на велосипеді. А це в селах найпопулярніший транспорт. У конструкціях величезні щілини і туди легко втрапити колесом. Багато тут так летало. Попадав колесо переднє, то так через велосипеда пішов лобом. Він тимчасовий, він не мав би тут 15 років стояти. Щодня на свій страх і ризик мостом йдуть і їдуть місцеві. На день по 5 разів, куди треба. Там немає. Там немає. Магазина нічого. По той бік річки Случ немає ні медпункту, ні школи, ні магазину. Уся цивілізація, жартують селяни, на цьому березі. Садочок, школа, магазини, пошта – все в селі Чудель. Ця переправа сполучає три села однієї громади. Вона єдина, по якій можна дістатися найшвидше із Зарів'я та Дубняків у Чудель. Це дуже велика проблема, в лікарню добратися в район. Переправа перебуває на балансі сільради. Староста каже, на Новий Міст ані область, ані район грошей не дають. Треба щонайменше 2 мільйони гривень. Ми у 2017 році за допомогою районних коштів зробили капітальний ремонт даного мосту. Але цей мост, він є тимчасово потонна переправа військова. Нас затвердили, що будуть шукати кошти, щоб поставити на сваях нормальне місто. Та коли це станеться, у сільраді не знають. Місцеві переконані, саме чиновники мають відповісти за смерть дитини. Цей нещасний випадок, він був запрограмований їхньою бездіяльністю. А за бездіяльність треба відповідати. Хто відповість за смерть дитини, має встановити слідство. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Щоправда, з приміткою «нещасний випадок». Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Понад 700 нових випадків за добу. В Україні знову зростає показник зараження коронавірусом. Одужали близько 600 людей, померли 17. Найбільше інфікованих у Києві та області, а також на Донеччині, Полтавщині і Одещині. Напередодні щепили рекордну кількість українців, майже 120 тисяч. Більше, ніж половина з них отримали одну дозу, інші повністю імунізовані. Від початку вакцинальної кампанії проти ковідну ін'єкцію зробили майже 3 мільйонам українців. Жорстокий напад на активістку у Дніпрі. Наталію Шанкулову побили напередодні у під'їзді будинку, де вона мешкає. Нападників відлякали сусіди, які вибігли на крик. Жінку госпіталізували. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Міський голова Дніпра Борис Філатов закликав нового міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського розслідувати цю справу. Наталія Шанкулова захищає інтереси малого та середнього бізнесу. Не раз була організаторкою мирних акцій і, за її словами, саме за активну позицію на неї і напали. Домашній арешт Віктора Медведчука оскаржать у суді. За словами адвокатів, під час засідання, на якому продовжили запобіжний захід народному депутату, було порушено процедуру розгляду питання, а мотиваційна частина судді була незрозумілою для сторін захисту. Суддя, наприклад, при мотивуванні свого рішення відкинув наші доводи з посиланням на практику Європейського суду з прав людини, вказавши, що йому невідомі обставини прийняття тих чи інших рішень. Це прямо порушує принцип Юрія Новіткуря, який звучить як «суд знає закон». Кожна особа має право розраховувати, мотивуючи свою позицію на те, що суд обізнаний в законах, на які посилається сторона. По суті, слідчий суддя розписався в своїй некомпетентності. Це нас, м'яко кажучи, обурило, тому ми про це будемо окремо наголошувати в суді. Дешевий газ скасовується. Цього літа ціна на паливо не впаде. Зараз, приміром, куб газу коштує майже 15 гривень. Все через нестабільну ситуацію на європейській газовій біржі та запуск «Північного потоку-2». Про нього цього тижня говорив і президент. На форумі «Україна-30» Володимир Зеленський зазначив, що введення в експлуатацію нового газогону в обхід України ставить під загрозу не тільки прибуток від транзиту, а й ще й ціну на газ в Україні. Зараз, я нагадаю, діють річні контракти, але чи можна застрахуватись від захмарних зимових платіжок? І що пропонують постачальники, про це у сюжеті. Наші люди отримують газ. Нашого українського газу недостатньо. Тож його доводиться купувати. Про енергетичну безпеку України цього тижня говорив Володимир Зеленський. Бо ціни на паливо зараз у часи запуску «Північного потоку-2» питання важливе і складне. Всі багато кричали, яка у нас ціна на газ. Але уявіть собі, сьогодні, що ми бачимо з ринковими цінами, 13, 15, до 20 дійшла ціна. У нас є річний пакет, він менше 8 гривень для людей. Тож, а що буде, якщо у нас цього не буде? Тоді ціна піде угору, бо на європейській біржі ціни зараз історичні. Таких високих ще не було. Все одно ціни на історичному максимумі. Ми побачили, на жаль, не дуже втішну тенденцію на світових ринках і на європейських біржах газових. Сьогодні ціна зросла майже на 70-80%. І це влітку, коли ціна зазвичай мінімальна. Для порівняння, у липні 2020-го куб газу коштував приблизно 3 гривні, зараз – майже 15. Аби пом'якшити ціновий удар, ще навесні споживачів перевели на річні контракти зі встановленою ціною – 7,99. Тобто 1000 кубів вам обійдеться не 16 тисяч гривень, а 8 тисяч гривень. Фактично вдвічі менше. Але є одне але. Попри фіксовану ціну, взимку все рівно доведеться платити більше, бо споживання зростає. Але чи можливо цього уникнути? Аби дешевше обійшлося, газбути запропонували платити за газ рівномірно. В рівномірному платежі ціна фіксована точно так же, як і в годовому. Єдине, що якщо в годовому у тебе в залежності від потреблення ціна, стоїмость місячна буде різна, то в рівномірному платежі ти будеш плюс-мінус однаково платити кожен місяць. Бо весь спожитий об'єм газу за минулий рік ділять на 12 рівних платежів за рівний об'єм газу. А як це фінансово працює на практиці? Якщо ти постійно щомісяця платиш визначену суму, наприклад, там по 500 гривень щомісяця, так? І тебе це влаштовує, тому що ти чітко знаєш, що в тебе ці гроші є, ти їх потратив саме на таку ціль, на оплату, в даному випадку, газопостачання. А у випадку, якщо ти той же річний тариф використовуєш, ціна залишається також невисокою, 8 тисяч гривень, але ти взимку тоді будеш платити вже не 500 гривень, а 1500 гривень, 2000 гривень. Змінити тариф можна онлайн або у відділенні постачальника. Віктор Волко, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». Спочатку спека, потім зливи. Сільгоспугіддя на півдні країни потерпають від дощів. І це ті ж самі землі, на яких минулого літа врожай буквально згорів через відсутність опадів. Чи готова держава допомогти аграріям? Про це далі. Фермер Володимир Варбанець показує поля ячменю та пшениці. Через постійні зливи й буревії посіви полягли до землі, а колоски просто згнили. Загалом Володимир втратив третину всього врожаю. Ну вот вы сами видите, вот, оно все лежит, вот высота ячменя, какая она должна быть и какая она сегодня, вот, смотрите, какие потери, это все потери. І така ситуація не лише на Одещині, а по всьому півдню, і на Миколаївщині та Херсонщині. Там є значні втрати по ячменю. Уже з тої інформації, яку нам повідомляють учасники Всеукраїнської аграрної ради, ми знаємо, що деякі з них втратили майже 50% усього ячменю врожаю. Утім, на допомогу від держави аграрії навіть не сподіваються. Кажуть, торік під час катастрофічної посухи чиновники вже обіцяли компенсувати втрати. В минулому році 1360 хозяйств Одесской области собрала пакеты документов. Никто из этих хозяйств дотации или какой-то помощи не получил. Люди уже разуверились, они не верят, только надеются сами на себя. Урядовці ж поки що мовчать, хоча банкрутство фермерів неминуче вдарить і по селу, і по українській економіці. Необхідно, щоб виїжджали комісії, які б оцінювали площадь в каждом конкретном фермерском хозяйстве, которое подаст заявку, площадь, значит, поврежденных гектар, степень повреждения урожая. И, исходя из этого, рассчитывалась компенсация, конечно, как это делается в нормальных развитых странах. При этом страна, которая дает один из самых больших урожаев в мире, и в этой стране государство абсолютно не оказывает никакую поддержку фермерам. Сегодня отбери у Украины агропромышленный комплекс, и все, мы будем банкроты, куда мы и медленно двигаемся. Должна быть выработана политика по, во-первых, по льготному налогообложению, во-вторых, по уменьшению кредитов. Сегодня у какого фермера не возьми, вся техника заложена в банках под кредитные обязательства. Земля некоторая заложена под кредитные, будущий урожай заложен под кредитные обязательства, которого может и не быть из-за погодных условий. Поэтому государство должно быть неким буфером, который защищает своих аграриев. Раніше Мінагрополітики спрогнозувало рекордний урожай зернових цього року, але тепер цей прогноз, ймовірно, доведеться переглянути. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Висотка замість пам'ятки. У Черкасах місцеві жителі намагаються зупинити забудовника, який взявся зносити історичну споруду у середмісті. Кілька років тому компанія викупила історичний особняк разом із територією і планувала звести замість нього багатоповерхівку. Але люди домоглися, щоб будинок внесли у державний реєстр пам'яток архітектури. Та, схоже, забудовників це не зупиняє. Станіслав Кухарчук розкаже більше. Ось так, цеглина за цеглиною робітники будівельної компанії викладають з вантажівки те, що залишилося від пам'ятки архітектури. Їх це змусили зробити містяни. Люди випадково побачили, як невідомі розбирають садибу Вацлава Кринського. Вже кілька років історичною будівлею в центрі Черкас володіє одна з місцевих будівельних компаній. І весь цей час забудовники намагаються знести пам'ятку. Заскочений на гарячому один із керівників виправдовується. Робітники не так зрозуміли його розпорядження. Адже в будинку хотіли замінити тільки вікна. Це, чесно, тільки приїхав, я не зрозумів, чого вони звалили вікна. Їм дана команда вивалювати вікна з задньої сторони. Так можно же так в любой ситуации дурачком прикинуться. Ну, сейчас сказать, мало ли Виктор не поломала хату, сказать, ой, я дал команду Виктора, он не поломал хату. Через таку варварську заміну вікон понівечена частина фасаду. Місцеві жителі і активісти борються за цю історичну садибу не один рік. Вікторія розповідає, компанія вже давно має намір звести тут багатоповерхівку. Хоча земельна ділянка офіційно має статус археологічної пам'ятки. Тут стояло перше черкаське замчище. Та й сама садиба теж пам'ятка архітектури. Як ви бачите, ситуація досить критична, і навіть після вчорашнього втручання вже пішли тріщини стінами. Це все стається в одну мить. І зазвичай це така стратегія саме цього забудовника. Тобто він потрошку щось ламає, дивиться, яка реакція людей. Нещодавно будинок внесли в державний реєстр пам'яток архітектури. Тепер він офіційно захищений законом. У цій ситуації власник мав би підписати з обласним управлінням культури охоронний договір на садибу. Та на всі заяви і прохання компанія не реагує. Показали, що є там 4623 ЧК, в общем, є охоронний номер. І власник знає, що є будинок занесений і що є у нього охоронний номер. Йому були відправлені відповідні листи. Тепер власником будуть займатися не тільки місцеві жителі, а й правоохоронці. Менш ніж місяць тому прокуратура подала позов, аби суд зобов'язав компанію підписати охоронний договір на садибу Кринського. А от за пошкодження пам'ятки власник нестиме вже кримінальну відповідальність. Пошкодження пам'ятки архітектури передбачає відповідальність навіть і за відсутністю охоронного договору, і не тільки кримінально, також передбачені і фінансові санкції вплоть впритуло до 170 тисяч гривень, які мають бути накладені управлінням культури. Так само за це передбачена кримінальна відповідальність. Поки триває судова тяганина садибу Вацлава Кринського, компанія так і залишила в понівеченому стані. Вікна і двері в ній відчинені. Містяни ж побоюються, що така недбалість може закінчитися пожежею. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал Інтер. Черкаси. Перші українсько-британські військові навчання у Широкому Лані. У рамках міжнародних маневрів «Козак-Мейс-2021» на полігоні під Миколаєвом сьогодні відпрацьовували бій у місті. Все бачила Марина Михайловська. Учасники навчань мають звільнити місто від незаконних збройних формувань. Сценарій нагадує події на сході України. Під командуванням українського командира спільно працюють українські та британські військовики. Винищувач четвертого покоління «Тайфун» завдає удар по резервах противника. Авіація підтримує з неба артилерію і танки. Піхота проводить штурм. Організатори кажуть, головне завдання – зберегти життя мирного населення. По умовному коридору переміщувалися умовні місцеві жителі, яких ми проводили фільтраційні заходи з метою виявлення бойовиків, які під видом місцевих жителів намагалися уникнути конфлікту і вийти з району проведення операції. 2000 військовослужбовців та понад 300 одиниць військової техніки з 5 країн – України, Великої Британії, США, Швеції та Канади. Упродовж тижня військові країн-партнерів тренувалися і обмінювалися досвідом, ознайомлювалися з технікою. За цей час встигли добре порозумітися. Ми разом з нашими партнерами і виконуємо завдання щодо підготовки наших підрозділів до стримування агресії і виконання спільних завдань. І основна мета цього заходу була в тому, щоб добитися насамперед, перше, взаємосумісності в прийнятті рішень, взаємосумісності в діях. Найголовніше, що ми показуємо цими навчаннями, це наша підтримка і допомога Україні в захисті територіальної цілісності країни, цінності, які ми поділяємо, і співпраця в майбутньому. Неабияким випробуванням для північних гостей став клімат. Тут значно тепліше, ніж у Сполученому Королівстві, і батальйону був потрібен час, аби звикнути до таких кліматичних умов. Але зараз усе добре, світить сонце і ми щасливі. Із сьогоднішнім завданням багатонаціональний підрозділ упорався. Маневри триватимуть до 24 липня. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область. На Каннському кінофестивалі оголосили володарів собачої пальмової гілки. Цього року найкращими чотирилапими акторами визнано трійцю кокер-спаніелів Тільди Свінтон. Вони з'явилися на екрані разом із господаркою у стрічці «Сувенір. Частина друга». Британська акторка прийняла нагороду від імені своїх плеканців і одразу ж зателефонувала режисерці Джоанні Хок. Окрім того, приз великого журі розділили собаки, що зіграли у фільмах «Червона ракета» та «Агнець». Ну а люди, переможці цьогорічного кінофестивалю, отримають пальмові гілки вже у суботу. І це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось.